мама – це найрідніша людина для кожного. Вона вчить нас перших слів, проходить перші кроки та залишається поруч попри все. Любов матері безумовна та вічна. Виховати гідно дитину – це важка праця, яку щодня виконують наші матері. Сьогодні в умовах повномасштабної війни батьки змушені проводжати дітей на фронт. Та інколи, на жаль, втрачати своїх синів та дочок. Це пані Надія – жінка, мама захисника України Володимира Фраткіна, добровольця та прикордонника. Він зростав активною дитиною та був надзвичайно близьким з мамою, зазначає пані Надія. Так, як хлопці всі, знаєте? Коли був маленький, коли була переправа там через річку, сидить на переправі, а вже такий був, вже трошки більший був, десь 12 років йому було. І так закурився, а я йому кажу: «Сине, ти куриш!» А він плюк і у воду зразу через річку, тот понтонний міст був. Я кажу: «Ти що?» А він каже: «Мамочка, я лише попробував». І все. І вже покупався, вже, ну, такий був, такий живенький був. Хотіла, щоб вони були хороші християни. Вони були нормальні люди, відносилися до людей, щоб вони були не бандити, не жулики. Розумієте? Це було для мене важливо, щоб вони були нормальні люди. Ми були близькі. Ми з дітьми близька, тому що ми відкриті, так, знаєте. І я вам скажу, що да, після АТО було йому дуже важко. Пані Надія виховала у синові в першу чергу хорошу людину. Він був добрим, люблячим, мав почуття справедливості. Саме ці якості спонукали Володимира стати на захист держави. Це була така дитина, що він і так, він же ж не дитина, бо вже 33 роки йому було. Тож не можна було йому сказати, що ти йдеш чи не йдеш. Я йому просто сказала: «Сине, це війна, це не АТО. Це не АТО, це війна. Ти маєш то зрозуміти. Я би на твоєму місці». І він через тиждень мав їхати за кордон. А він каже: «Мамі, нікуди я не поїду, і прятатися я не буду. Я мушу поїхати». І мав вже дівчину, і женитися вже. Може, був вже оженився, і вже все було. І каже: «Мені, мамочка, тобі подобається, Наталка?» Каже: «Мені дуже подобається». От. А він каже: «Бачиш, я тобі таку невістку знайшов, яку ти всю життя таку мечтав, так, ти хотіла таку». Жінка зізнається, важко відпускала сина на фронт. Проте не відмовляла, адже знала, що її Володимир завжди був стійким у власних переконаннях. Та щодня турбувалася і хвилювалася. Я дуже переживала за нього, дуже. Ми й молилися, і просили, і розумієте, але в кожної людини є свій хрест. Спілкувався, і все, мені казав: «Мамочко, ти не переживай, я обов'язково тобі перезвоню». Напередодні, як її син загинув, жінка розповідає, що відчувала наближення біди. Їй було неспокійно. Пані Надія разом з родиною придбала авто для Володимира та його бригади, та не встигла відправити транспортний засіб, бо напередодні Великодня її дитини не стало. Він дуже просив авто, машину. Дуже важко це було спочатку, нам якось не давалося, розумієте, ну він так просив, він казав: «Мамочко, у нас проблема велика, хлопці, так, велика проблема». Ми вже з ним договорилися, що машина їде, але він мені подзвонив, сказав: «Мамочко, не дай Бог, у нас тут так гаряче, що ніяку машину не посилайте мені, хоч я й розплакалася, бо то вже все було складено, допомогли нам родичі, всі скупили ту машину». От, в суботу він загинув. Ще до обіду мені подзвонив, каже: «Мамочко, ти знаєш, може в неділю вже хлопці нехай виїжджають». А він в суботу ввечері загинув. Воно нікуди не дівається. Не плачу стільки, як плакала. Розумію, що наші хлопці десь на доброму місці. Розумієте? Вони захисники, вони ні на кого не нападали. Вони спеціально вбивати нікого не йшли, вони захищали свою країну. Героїню наступного нашого сюжету звати Галина Соскида. Жінка – мама військовослужбовця Андрія Соскиди. Її син був жвавим, добрим, слухняним та справжнім помічником для мами. У нас не було ніяких секретів, він завжди звертався. І ми так могли дуже-дуже з ним відверто поговорити, поспілкуватися. Він був улюбленим студентом Ганни Малєр, вона викладала в них на курсі «Римське право». Він сказав, що він хоче влаштуватися на роботу сам. І він куди? В поліцію. І він їздив, комісію проходили, ми нічого не знали. І він 1 вересня, коли молодша його донечка йшла в 1 клас, він прийшов у військовій формі. На 1 вересня він прийшов у військовій формі.
І, звичайно, для нас це був такий цей шок. Але він сказав: «Мам, ніяких сліз, ти знаєш. Ти знаєш, я би і так пішов». Андрій був з доброю душею та світлим розумом. Пані Галина, як педагог та в першу чергу мама, змогла виховати в синові любов до ближніх та батьківщини. Катерина Поліщук, пташка, коли в неї загинув її наречений Ярослав Христюк. Вони разом були. У мене тут є і фотографії. Це вона сама передзвонила. Каже, що він підтримував її, каже, такими словами, що, каже, мене... приємно було, такі теплі, та подарував їй великого ведмедика. Коли вже зовсім в них не було ніяких продуктів харчування, він роздобув хліб і насушив сухариків. І каже, і ці таке відерочко таке від риби. І з цими сухариками, каже, він йшов до нас, щоб поділити кожного цими сухариками. Вона мені цю фотографію скинула, це все розказала, що так було. Її дитині довелося бути в найзапекліших точках фронту. Пані Галина розповідає, що щодня молилася, телефонувала. Адже, як і кожна мама захисника, не знаходила собі місця, поки не почула рідний голос у телефоні. 7 квітня ще якраз я вийшла з церкви. Він, там дзвінків вже не було, там було лише плюсик. І в повідомленнях. Ми йому писали, діти, звичайно, все, а він оцей, а 7-го ще він зателефонував: «Мам, мене може довго не бути на зв'язку». Це були слова, тут починається жара, тільки ніяких сліз, він не міг. У нас навіть є повідомлення голосові, коли ми слали, десь дружить голос, звичайно, як у мами. Він мене ще навпаки підтримував, що так не можна, так не має бути. Жінка приходить на кладовище та розповідає загиблому синові про дітей, своє життя та ситуацію на фронті. Знає, що він обов'язково її почує та дякує найріднішому за його боротьбу. Я просто була мамою. Молилися і за всіх. Це, напевно, зараз не передати. Я з власного досвіду я скажу, що все-таки потрібно тримати себе в руках, вірити, надзвичайно вірити, і чекати всім серцем, і ми дочекаємося тої перемоги, тому що дуже багато полягло наших синів, братів, чоловіків. Ми мусимо дочекатися цієї перемоги, а мами мають бути сильні і триматися, хоч це не виходить, не завжди виходить, але ми маємо триматися. Заради своїх дітей. Вони сильні, мужні та щодня змушені жити з болем утрати. Мами – справжні герої, що виховали справжніх чоловіків. Хоча їх дітей з ними більше немає, проте жінки знають, що виконали свій батьківський обов'язок, привели у цей світ дітей, якими пишається родина та вся Україна. У цей особливий день хочемо подякувати кожній матері за гідне виховання синів та дочок, які є не лише захисниками, а в першу чергу людьми з великої літери. У чому заслуга їх матерів?